Біля двох її синочків. Дикий страх за свої діти. Вони в опасності оба. Щодня чатує смерть. Мене на той світ щось тягне. Чи зможуть екстрасенси врятувати хлопчиків? Мальчик зараз сидить, він не один тут. Мертвий, рядом живим. І намагається утащити їх на той світ. Я була в шокі. Якщо їх вбиває. Потомственна язична ведьма. Так. Вот вона стоїть. Власна матір. Боїшся слова сказати? Боюсь. Слідство ведуть екстрасенси. Води сюди, бігом!